Доброго вечора, ми з України. Друзі, вже традиційний щоденний звіт вечірній щодо того, як ми всі разом з вами, усією країною, працюємо на спільну перемогу. Сьогодні ми з вами спільними зусиллями евакуювали понад 38 тисяч людей. Це 16 тисяч з Київської області, 20 тисяч з Сумської області, 2 тисячі з Ізюму на Харківщині. Доставлено гуманітарний вантаж в місто Енергодар та в місто Ізюм. Працюємо, щоб евакуація відбулася і за іншими напрямками. Сподіваємось, що нам це вдасться. Евакуація за всіма маршрутами, нагадаю, проводиться безкоштовно. Тому не треба вестись на будь-які провокації, адже ми вже отримували таких декілька сигналів. Україна отримує гуманітарну допомогу від інших держав. За 9 днів березня ввезено понад 36 тисяч тонн гуманітарної допомоги. Тільки за одну добу, 9 березня, на митниці оформили близько 5 тисяч тонн вантажів. Логістичні гуманітарні хаби по всій країні якнайшвидше доправляють вантажі в області, де ведуться активні воєнні дії. Так, залізницею, наприклад, за 10 днів березня відправлено понад 12 тисяч тонн вантажів. Дякуємо всім, хто допомагає українському народу. Працюємо, переможемо, і все буде Україна.